Зараз ми з вами детально розберемо постшоу проєкту Холостячка Як вийти заміж. Крайній випуск. Серед ведучих у нас, як завжди, єдиний ведучий Григорій Решетнік. Серед експертів. Люберевич Торхова, Андрій Жильветро. А гість у нас сьогодні Андрій Шатирко. І говоримо ми ось на таку тему: Експерименти. Чи можна, не знаючи результату експерименту, сподіватися, що він буде вдалий? Логічно, що ні, але як бачимо по самому випуску холостячки, у злати певні експерименти вийшли. Особливо один великий експеримент холостякам він сподобався. Тому, як кажуть в народі, хто не ризикує, той не п'є шампанського. А хто хоче детальніше роздивитися кадри з випуску, всіх запрошую до мого інстаграму Оксана Дегетьман. Посилання в посилання в описі під відео.